місяця віддати шану для святого Йоанна з Дуклі, котрий є покровителем міста Львова. Хочемо дякувати йому за всі ці чудеса, які отримали ми від нього, які отримав ціле місто Львів. І сьогодні ми, як брати менші, стаємо і просимо заступництва святого Йоанна з Дуклі на наше життя, щоб він випросив Божого благословіння на наступні наші роки. Я хотів би розпочати наш цей маленький роздум, який
який будемо роздумувати над сьогоднішніми словами. До цього від моменту в храмі, в якому ми сьогодні знаходимося, храм, який будований віками, був головним храмом землі, так званої руської землі. Тому що в 1638 році на всій території України, яка сьогодні є, була утворена так звана руська провінція під покровительством непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії. Чому я про це говорю? Тому що провінція, котра з 1638 року розпочинає своє життя, у 1733 році Йоанн Здук є оголошений церквою як блажен. І що цікаве, це те, що на його честь, як ознак подяки для Господа Бога за момент проголошення його блаженним, у Житомирі будують храм, францисканці, так звані бернардини в той час, будують храм під покровительством Йоанна Здуклі, як вотум подяки для Господа Бога за його беатифікацію. І ось можемо собі уявити, або так якось провести таку паралель, що на сьогоднішній день цей храм у Львові історично завжди був головним храмом, і тут це була резиденція також провінціалів руської провінції. На сьогоднішній день в Україні є, існує наша францисканська провінція, яка має 19 монастирів по всій Україні, і Житомир сьогодні є провінціальним головним домом. Бачимо, можемо провести таку певну паралель. Йоанн Здуклі тут працював, жив, і може Бог так захотів, що цей покровитель є також і покровителем сьогодні, тому що храм, цей провінціальний дім, головний дім францисканців в Україні, є під покровительством святого Йоанна Здуклі. Хотів би звернути сьогодні увагу на таку певну річ, дуже цікаву, або річ, яку хотів би подати до розуму. В першому читанні ми з вами слухали з книги Сирака такі слова. «Сину, виконуй діла свої скромно, і полюбить тебе людина Богові мив». Але перед тим в молитві ми зверталися, що Боже, ти обдарував святого Йоанна Здуклі чеснотою. І є дві чесноти. Чеснота терпеливості і чеснота покори. І ось коли ми сьогодні молимося і якби так підкреслюємо, що Боже, ти, котрий обдарував цими чеснотами святого Йоанна Здуклі, ми звертаємось до Господа Бога, що Боже, ми сьогодні потребуємо цих чеснот для нас. Візьмімо покору. Відомо, що завжди покора думається відразу про монаха або сестру монахиню, тому що є певна структура, монастир. Є настоятель чи настоятельниця, яка дає певні розпорядження. І ця покора дуже легко, ми кажемо, це має бути в монастирі. Але ні, чеснота покори це є загальне покликання кожного християнина. Тому що непокора, якби протилежність до покори, є гордість. Людина горда, людина та, яка не може прийняти Слово Боже, не може прийняти певні вказівки Божого Слова, ця людина стає непокірна перед Господом. Тобто людина в своїй гордості ставить, каже, що Боже, моє я, моє але є важливіше від покликання, від Твого Слова. І сьогодні бачимо, що сьогодні світ, телебачення, ви можете бачити, як закликає людей до такої непокори перед Господом. Сьогодні закликається, щоб людина стала і сказала Богові ні. Закликається, що сказати, Боже, я краще знаю ті чи інші справи. Я краще і я тебе ще, Боже, поправлю, тому що твої 10 Божих заповідей, але я ще хочу туди внести коректу в ті Божі заповіді. І
сьогодні бачимо світ, який закликає людей до такої непокори перед Господом Богом. Людина, яка хоче зайняти місце Господа. І сьогодні ми молимося і просимо за заступництвом Яна з Дуклі, Боже, обдаруй нас покору. Обдаруй нас, християн, щоб ми стояли і розуміли, що, Боже, ми є тільки Твоїм творінням. Що, Боже, я є покликаний виконувати Твою волю. Виконувати ті слова, які Ти залишив в Святій Євангелії. Покору. І бачимо пізніше інша чеснота, якою відрізнявся Святий Іван Злодій, це терпеливість. Тому що він згадується в історії як один з таких сповідників. Сповідати – це зовсім нелегка річ. Годинами кожен день присвячувати час на сповідь. Тому це ікона терпеливості. Терпеливість до кожної людини, до кожного грішника, яка приходить, щоб визнати перед Господом свої гріхи. Але з історії святого Йоанна Злоті знаємо і далі. Під кінець свого життя ця людина втрачає зір. Людина сліпа. І бачимо, історія і згадки, які записували брати про цього святого, пише, що він в покорі переносив всю цю хворобу. Далі сповідав, його виводили, садили, він далі, навіть якщо не бачив, хотів служити Господу Богу, хотів служити всім людям, які приходять до нього, навіть у своїй хворобі. Терпеливість. І це інша чеснота, яку також сьогодні церква якби пригадує, підкреслює, що наскільки ми є сьогодні нетерпливі. Я думаю, що кожен з нас, напевно, якщо би так проаналізував певні якісь події свого життя, або якісь певні висказування, можемо сказати, який я був нетерпливим, чи який я є нетерпливим. Багато за що можемо жаліти. А особливо, коли нас торкається, може, якесь випробування, якась хвороба, навіть найменше. Людина стає нетерплива. Людина починає якби ставити такі претензії до Господа Бога і шукає причини. Боже, за що Ти мені то чи інше дав? Хвороба. Але коли ми дивимося на взірець святого Йоанна Злухи і бачимо, що ця людина свята, то тяжко якось так порівняти, що Бог його хворобою покарав за його гріхи. В світлі святого Йоанна Злуки нам хвороба відкривається як певна така благодать, як певна така дорога до Господа. Не покарання, не кара, а певна благодать. Відомо, що все це дивимося у світлі віри. І зовсім, якби один одному ми не бажаємо, і сьогоднішньою проповіддю також, це не якесь таке побажання, да, щоб люди хворі. Але коли ми отримуємо певні якісь випробування, певні хвороби, може часто варто задуматися, не за що Бог мені дав, не за що Бог мені покарав, а може навпаки, що Бог хоче. Що Бог хоче через цю хворобу або мені сказати, а може Бог закликає, щоб через цю хворобу якусь певну, меншу, більшу, я віддав Богові, може, тих людей, які потребують навернення. Це ці дві чесноти, які церква сьогодні нам пригадує покору і терпеливість. І ось коли ми з вами слухали літургію слова, бачимо також і в сьогоднішній Євангелії. В сьогоднішній Євангелії також бачимо Ісуса, котрий каже, що Боже, прославляю Тебе, Господи неба і землі, що Ти втаїв це від мудрих та розумних і відкрив немовляти. Ці слова насамперед скеровуються до апостолів. Апостоли, коли були покликані, це були люди, рибалки, неначитані, які не знали, може, навіть і докладно Святого Писання. Але Бог їх кличе, чому людина така світом немудра, ця людина є відкрита на голос Господа. І подивімося, коли ми з вами перед Службою Божою молилися молитви про покликання
до священницького або монашого життя. Дуже часто молода людина, як отець звертається, чи до єпископа, чи може до настоятелів ордені, і каже, що я би хотів би, але не знаю, тому що може не мудрий, може Бог мене не кличе, людина в такому роздоріжжі. І ось ці слова, які Господь Бог скеровує, каже, що дуже часто, як пастирів, як тих, які мають вести людей, Бог вибирає дуже з таких простих сімей. З людей, які відкриті на Бога. Пізніше Бог формує з цих людей відповідних йому і його голосу. Але як бачимо часто. І так само це покликання Йоанна з Дуклі. Це було покликання такої людини відкритої на голос Бога. І закінчуючи це наш розкуру, хотів би його закінчити цими словами, які в Євангелії також сьогодні читали. Господь звертається до кожного з нас і каже, що візьміть моє ярмо на себе. Навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серце. Дивіться ці слова, лагідний і покірний серце. Це слова про цю покору, яку ми з вами говорили. Тобто покора – це є певний тягар. Бути покірним – це значить трошки бути в стягаре. Ісус каже, візьміть це ярмо. Побачите, якщо ви візьмете це ярмо, ви відкриєте, що я лагідний і покірний серце. І пізніше, як підсумовуючи, Ісус каже, адже моє ярмо любе і мій тягар легкий. Дорогі брати і сестри, хочеться побажати кожному з нас. Оці дві чесноти, чесноти покори і терпеливості, щоб кожен з нас зумів відкрити в своєму житті, щоб кожен з нас міг якось почути цей голос Бога, який кличе мене до цих чеснот. Через Ісуса Христа, Господа нашого, через прекрасне свідоцтво життя Твоє, беріть і їжте з цього всі. Це є тіло моє, котре за вас буде вбито. Представте перед Тобою, Тобі служити. Смиренно благаємо Тебе, щоб Святий Дух з'єднав нас усіх. Відійшли з цього світу, приведи їх до світла Твого обличчя. Просимо Тебе, помилуй всіх нас і дай нам участь у вічному житті з Пресвятою Богородицею Дівою Марією. Вода Святого Яна з Дуклі.
Чудовна вода, так потрібна дійсно для Львова. Львова. Отці бажають теж отцям Василіян, які опікуються сьогодні цим костьолом, благодаті Божої, вести людей до Бога. Цей костьол завжди повний. Коли я заходжу, завжди тут повно людей. Дай Боже, щоб святий Ян Здуклін. Це теж чудо. Чудо, що тут Бог завжди наповнений костьол, завжди наповнена ця святиня, наповнена людьми. Нехай ваша в імені Господа. Отрий сорене небо і землю. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Амінь. Святий Франциско Асіський, молись за нас. Святий Йоаннес Дуклі, вірний послідовнику Ісуса Богості, молись за нас. Святий Йоанне Перлино чистоти та невинності, молись за нас. Святий Йоанне, приклади гарячої молитви і споглядання, молись за нас.